Їхня дорога була складною. Маршрут обстрілювали, потім стояли в черзі на блокпосту. Але вони таки дісталися Запорізької АЕС. Місія МАГАТЕ працює на об'єкті. Завершуємо наш довгоочікуваний візит на Запорізьку АЕС. Я щойно завершив перший огляд ключових зон, які ми хотіли побачити в цьому першому підході до всього об'єкта. Звичайно, тут ще багато чого потрібно зробити. Моя команда залишається. І найважливіше, ми встановлюємо тривалу присутність МАГАТЕ тут. Відео перебування делегації на атомній станції викладають російські пропагандисти. А от представників незалежних ЗМІ окупанти на АЕС не пустили. Ми домовились про те, що місію обов'язково будуть супроводжувати журналісти з українських та міжнародних ЗМІ. Незалежні журналісти, щоб світ бачив правду, бачив, що насправді відбувається. На жаль, це не зроблено. Сподіваємось, що місія все ж зробить об'єктивні висновки з обставин на станції. Та поки що замість демілітаризації лишень обстріли. Навіть у день приїзду місії МАГАТЕ на атомну електростанцію не минулося без провокацій. Окупанти вкотре обстріляли Енергодар. Є досить багато зруйнованих об'єктів інфраструктури, житлові будинки. На жаль, є жертви серед місцевого населення. І завдали удару по майданчику самої АЕС. Як наслідок, спрацював аварійний захист і вимкнувся п'ятий енергоблок, повідомили в Енергоатомі. У перехідному режимі сталося знеструмлення непрацюючого енергоблока номер 2 із запуском дизель-генераторів. Це вже вдруге протягом останніх 10 днів злочинні дії рашистів призвели до виключення блока та знеструмлення станції. Не відводять окупанти зі стратегічного об'єкта військову техніку. На одному з оприлюднених у мережі роликів добре це видно. Хоча Росія переконувала весь світ у протилежному. Наразі ж на Запорізькій АЕС залишилися працювати 5 представників МАГАТЕ. В Енергоатомі сподіваються, що міжнародні експерти незабаром оприлюднять результати своєї ревізії. Євген Онопрієнко, Інна Гогой, Ігор Воробій. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».